Вітаю всіх, хто до нас приєднався. Ви дивитесь новини у студії Богдана Сарабун. Коротко про головні події. У Бережанах відбувся марш патріотів. Участь у ході взяли 700 осіб. Для мене це як виховання патріотизму і українського духу в наших тілах. У Тернопільському національному технічному університеті відкрили меморіальну аудиторію імені Степана Стефурака. Аудиторія для національно-патріотичного виховання, де студенти зможуть прийти, провести дискути, ознайомитись з біографією Степана Стефурака. У Тернополі відбувся мистецький захід за кавою про борщівську сорочку. Борщівська вишивка особисто для мене – це космос, адже її надзвичайні візерунки, техніки – саме це приваблює багатьох людей. У Бережанах відбувся марш патріотів. Участь у ході взяли 700 осіб, повідомив співорганізатор заходу Михайло Фалінський. Це переможці усіх етапів дитячо-юнацької військово-патріотичної гри «Сокіл Джура». На центральній площі міста учасники гри продемонстрували строєву підготовку. Нагородили переможців 52 роїв на горі Лисоня, де 2 вересня 1916 року легіон українських січових стрільців у складі австро-угорського війська – переміг у битві з російською армією. Центральною вулицею Бережан, площею Ринок, учасники ходи йдуть до пам'ятника Тарасу Шевченку. Супроводжують колони духовий оркестр Вербовецької загальноосвітньої школи Лановецького району та ансамбль мажореток з Тернополя. Сьогодні, напередодні Дня захисника України, покрови Пресвятої Богородиці, з'їхалися всі патріоти навчальних закладів для того, щоб взяти участь у цьому марші. Приїхали з усіх навчальних закладів районів області. По загальній реєстрації близько 52 рої. Це приблизно близько 600 учасників. Біля пам'ятника Кобзарю учасники гри «Сокіл Джура» демонструють строєву підготовку. Розім! Вниз! Особисто я приймаю участь в цій грі вже третій рік. І для мене це як виховання патріотизму і українського духу в наших тілах. Як роєва, можу сказати, що наш рій зайняв декілька разів вже в районі призові місця, саме перше, як минулого року, тому ми і тут сьогодні. Брали участь у обласній терновій грі багато разів. Зокрема, минулого року ми зайняли перше місце. Теренова гра складалася з кількох етапів. Перший етап – пейнтбол. Наша команда зайняла перше місце, буквально вирвала перемогу. На туризмі ми виступили не дуже гарно, мали 8 місце. Історію – бліцринг – зайняли також перше місце. І самий головний етап – теренова гра. Всі команди діляться на дві – леви і вовки. І починається теренова гра. Наша команда, ми були в команді вовків і також виграли перемогу з рук суперника. Після завершення урочистостей учасники маршу поїхали на гору Лисоня. Зараз ми знаходимося на горі Лисоня. У ці хвилини сюди прибувають і колони патріотів. Власне, тут, біля гори Лисоня, відбудеться святкове дійство, а також нагородження переможців усіх етапів ігор. Учасники маршу патріотів вишикувалися на площі біля підніжжя Хреста Скорботи і Слави для нагородження. Команда Кременецької загальноосвітньої школи вже котрий рік виборює почесно з дня перших в Кременці. І сьогодні ми маємо честь представляти Кременецьке місто Кременець сьогодні в Бережанах. Відзнаки Тернопільської облдержадміністрації отримали 52 рої. Любов Гадомська, Марта Журавель, Юрій Багрій. Новини.
Зазначу, гра «Сокіл Джура» – це щорічні військово-патріотичні змагання учнів шкіл та військових ліцеїв. Вона має 4 етапи – шкільний, районний, обласний та всеукраїнський. Цьогоріч на обласний рівень вийшли 46 команд. У змаганнях перемогли учні Тернопільської школи номер 24. На всеукраїнському етапі вони отримали відзнаки у 2 дисциплінах – строєвому впоряді та медичній підготовці. Про це кореспондентові новин розповіла директор обласного центру туризму і краєзнавства Оксана Пшенична. Сьогодні в навчальному корпусі номер 2 Тернопільського національного технічного університету відкрили меморіальну аудиторію імені Степана Стефурака, загиблого добровольця, який був студентом цього навчального закладу. Степан Стефурак загинув у зоні АТО під час мінометного обстрілу 22 вересня 2014 року біля Пісків у Ясинувацькому районі під Донецьком. Більше про відкриття аудиторії у сюжеті Анжели Шови. У 12-й годині біля пам'ятної дошки Степану Стефораку, встановленої на стіні головного корпусу технічного університету, відбувся реквієм за загиблими в зоні АТО. Після цього усіх запросили на церемонію відкриття аудиторії Степана Стефорака. Стрічку перерізали його мама та ректор цього технічного університету Петро Ясній. Ось ця меморіальна аудиторія імені Степана Стефорака розрахована на 140 місць. Колись тут, у цих стінах, навчався сам Степан. Над інформаційним наповненням цього навчального кабінету працювали понад рік. Ректор Тернопільського технічного університету Петро Ясній розповів, відкрити меморіальну аудиторію Степана Стефорака вирішили після того, як дізналися про його загибель. Аудиторія для національно-патріотичного виховання, де студенти зможуть прийти, провести диспути, ознайомитись з біографією Степана Стефорака, історією українського війська і так далі. Аудиторії такі, як правило, присвячують в закладах великим людям або науковцям, вченим. Ця аудиторія присвячена нашому колишньому студенту, патріоту, який поклав життя за незалежність нашої України. У 2015 році ми виготовили табличку і назвали аудиторію іменем Степана Стефорука. Маючи вже назву аудиторії, відповідно, мало бути продовження, наповнення аудиторії. Ідею, як створити аудиторію, насправді довго обдумували. Сам стенд про Степана Стефорука розроблявся по всіх інформаційних відомостях, які були в інтернеті, які дописували побратими, зі спогадів друзів, одногрупників, ну і відповідно із довідок, які вже відомі зараз в Вікіпедії. Стенди зроблені по-сучасному, хочемо, щоб воно було на довший, на тривалий час і використовувалося протягом багатьох років, щоб ця пам'ять була тривалою. Степанова мама Світлана Стефорак каже, син обрав навчання в технічному університеті, бо тут навчався його батько. Про те, що пішов добровольцем на Схід, був бійцем 5-го окремого батальйону добровольчого українського корпусу, нічого не знала. Не знала, що він пішов. Ми вже знали аж після його смерті, що він там. Ми, наприклад, не знали. Він мені розказував, що він на навчанні, що він не розказував, де він і що. Постійно був на заняттях, постійно йому казали, що вчиться. Всі казали в групі, що ходить на заняття, він не ходив, що вже був там на сході. Побратим Степана Назар Сарабун познайомився з хлопцем під час Революції Гідності. То була дуже добра, світла, проста людина, яка мене завжди дивувала, він завжди давав заряд потужної енергії побратиму. На жаль, про таких хлопців дуже мало збирають інформації, але я бачу на свої очі, як він міг до ночі записувати щось. Коли ми там жили в поспілках, він лежав в коридорі, постійно писав там, постійно грав. Десь завжди усміхнений, а навіть десь після якихось втрат не завжди в нас були бойові, та ця людина могла підняти всім настрій. Нарешті навчилися правильно вшановувати тих людей, тобто людей, які тут, вони мають вже якась певна атмосфера, дуже якісно, дуже велично. Мені здається, що це такий приклад, як потрібно робити. Анжела Шова, Оксана Галіяш, новини.
За кавою про борщівську сорочку. Зустріч вишивальниць під такою назвою відбулася у міській бібліотеці номер 4 для дорослих. 15 осіб із Тернополя, Теребовлі та Хмельницького прийшли на зустріч з колекціонеркою борщівських сорочок Вірою Матковською. Вона експонує у цій бібліотеці виставку вишивок зі своєї колекції «Скарби українського народу». Це вишивки з колекції Віри Матковської. Тут експонують більше 100 виробів борщівського святкового строю. Чорні сорочки то були, вишивалися до 20-х років минулого століття. Прийшла мода, пішли оці кольорові. Оці квітами великими колодрібські, вони називаються село Колодрібка Заліщицького району, а то пішло від Буковини. В Буковині отакий квітковий орнамент, певно, якась невістка прийшла, принесла цю моду і так пішло. Учасниця творчого об'єднання «Берегиня» Світлана Галущак демонструє власноруч вишиту борщівську сорочку. Прототипом виробу є сорочка 50-х років із виставки «Скарби українського народу». Цю сорочку я відшила від цієї старої сорочки з колекції Віри Матковської, яка люб'язно мені дала її додому. Ми максимально намагалися з дочкою підібрати матеріали всі, тканину, нитки. Ну а шов ми вже вишивали хрестиком, бо тут воно вишито підстеленим хресником до тих старих ниток. Теперішніми нитками трошки ми вишивали по-іншому. Ми беремо ті знання про старовинну вишивку і адаптуємо їх до сучасних умов, тому що тепер немає тих матеріалів, які колись перевишиваємо з сучасних матеріалів. Воно відповідно вимагає зовсім іншого вишиття, але намагаємося наблизити його до тих першоджерел. Вишивальниця Майя Юркевич розповідає про техніки борщівської вишивки. Їх, за її словами, є понад півсотні. Я часто повторюю, що борщівська вишивка особисто для мене – це космос, адже її надзвичайні візерунки, техніки, саме це приваблює багатьох людей, особисто мене зачіпає. Вважаю, що вишити борщівську сорочку потрібно до цього дорости, виносити, тому що дехто вважає, що це надто складно. Я ж говорю, ні, якщо є бажання, то обов'язково все вийде. Стосовно технік, вони насправді не є важкі. Просто зрозуміти суть і все обов'язково вийде. Терпіння, звичайно, потрібно, адже борщівські сорочки давні, автентичні, вишивалися вовною. В цьому полягає така особливість і ускладнює процес вишивання. Бо якщо ми вовною, звичайно, ми йдемо це вишиваємо набагато швидше, то вовною це трошки незвично, вона то простіше, в процесі крутиться і найважче. Тобто терпіння, бажання і можна вишити сорочку. Ця борщівська сорочка вишита технікою верхоплут. Низ – бавовна, верх – вовняні нитки. Як зазначає майстриня вишивки Майя Юркевич, сьогодні вишити борщівську сорочку старовинними техніками цілком реально. Для цього потрібно бажання, терпіння та правильно підібрати матеріали. Марія Котенко, Андрій Прокопів. Новини. У Тернополі відбувся допрем'єрний показ документального військового фільму «Позивний Бандерас». Сценарій стрічки, написаний Сергієм Дзюбою та Артемієм Кірсановим на основі щоденників нацгвардійця Сергія Башкова та розповідей воїнів АТО. Режисер фільму – Заза Буадзе. Сєпар. Солдата убили. Собака всіх підозрювака. Зробиш запит на майора внутрішніх військ колишнього беркутівця Моляра. Товариші, не в'їжджайте! А ти людей на Майдані розстрілюй! Це все починалося з того, що наші сценаристи... Це почалося з того, що наші сценаристи зустрічалися з багатьма ветеранами, і не тільки ветеранами, але й з діючими бійцями. В них було дуже багато розмов. В тому числі була зустріч з Антоном Башковим, позивний індіанець, і знайомство з його щоденником. І от на основі цього вони створили оригінальний сценарій. Але унікальність полягає в тому, що це оригінальна історія, і в ній вплетені багато бійців і їх реальні історії. І люди, вони стали персонажами цього фільму. Люди стали персонажами цього фільму. Одну з ролей у фільмі зіграла тернополянка Соломія Закордонець. Перший раз у кіно, але на
майданчику, була дуже дружня атмосфера. І я дуже вдячна Зазі, всім акторам, дуже вдячна Олегу Жилю, так як у нас було досить багато сцен разом з ним. І я їм дуже дякую за підтримку, за те, що вони підтримували, навчали мене. І я думаю, що завдяки ним в мене все вийшло. Зйомки фільму тривали з середини травня до кінця червня 2017 року на Херсонщині та Одещині, розповідає продюсер фільму Сергій Баранов. Це військовий детектив, екшен, завдяки Зазі це ще й драма. От правда, у нас вже було декілька показів, включаючи київський, в Торонто. І коли люди виходять з показу і плачуть, я рахую це за, щоб ми витягнули цю емоцію. Що кіно вдалося. Так. Зазначу у стрічці позивний «Бандера». Йдеться про події 2014 року у зоні АТО, де група розвідників намагається запобігти диверсії російського підривника. Бюджет фільму – 39 мільйонів 300 тисяч гривень. У прокат він вийде завтра, 11 жовтня. Проект «Банк молодіжних ініціатив» представили сьогодні у Тернополі. На презентацію прийшли 16 людей. Це конкурс, на якому молодь має можливість отримати кошти для реалізації своїх ідей. За словами регіонального координатора Святослава Абрам'юка, оберуть 5 переможців, яким виділять по 5 тисяч гривень. Вони матимуть 3 місяці на реалізацію ідеї. Зараз організатори «Банку молодіжних ініціатив» намагаються зібрати 25 тисяч для проекту, влаштовуючи акції. Збирали ми їх довго і продовжуємо збирати. Наразі в нас є більше 13 тисяч. Ми збирали їх, почали з місяця серпня найактивніше і збирали за допомогою різних методів. Зокрема, ми проводили ярмарку до Дня Незалежності. І кілька таких найцікавіших заходів, які ми робили для збору коштів, це оренду велосипедів ми надавали. І коли пропонували людям відмовитися від кави, кавоманам і тих 25 гривень, які вони платять за каву, заплатити в Банк молодіжних ініціатив. Це презентація проекту «Банк молодіжних ініціатив», яка відбувалася у молодіжному центрі Тернополя. У мене виникла ідея, що нам біля школи потрібно зробити якусь таку міні-зону, де можна було відпочити, перекусити. І у мене виникла ідея, що потрібно поставити дві або одну, бажано дві лавочки з смітником і з якимось мінімальним освітленням. Ця ідея тільки у мене зараз, я ще й нікому не розказував, і не знаю. Ми, напевно, що її будемо подавати. Насправді дуже гарна ідея і долучення просто волонтерів серед люду – це взагалі вже зміна мислення, зміна відношення до соціуму, до навколишнього світу і тих проблем, що нас оточують. Є дитячий захід, який теж ми плануємо організовувати, і так, вже є проєкт, вже є затвердження від міської ради, але ще немає, шукаємо ще волонтерів, які можуть долучитися до роботи з дітьми. Тому, в принципі, це банк ініціатив і цей рух дуже цікавий для мене. Подати свої проекти молодь може до 25 жовтня. До середини листопада визначать переможців, повідомив регіональний координатор Святослав Абрам'юк. Зазначу, банк молодіжних ініціатив стартував одночасно у 10 містах України. Сьогодні у селі Жовнівка Бережанського району офіційно відкрили перший в районі дитячий будинок сімейного типу. У ньому проживає сім'я Данилюків, які мають 10 дітей. На сьогоднішній день в нас 10 дітей в загальному. Почалася ця вся історія десь 11 років назад, 10 років назад, і ми взяли одного хлопчика, така ситуація була, що його бабця помирала і не було куди одягати, і бабця просила, щоб він не попав в інтернат. З тої пори в нас почали прибувати діти, соціальна служба, служба з прав дітей постійно пропонували. Потім дівчинку, ще одну дівчинку, яка ми її взяли з малютки, їй було 2 рочки.
два рочки, там фактично вигляду вона не мала фактично ніякого. Але на сьогоднішній день в якому ти класі? П'ятому. П'ятому класі. Оля. Її звати Оля, так, вона наша любимиця, допомагає мамі, вчиться гарно. Мені подобається цей будинок, він тут дуже багато місця, гарно тут. Я маю свою кімнату, я живу в кімнаті з своїм братом Вітя, ми ніколи не сваримось, не б'ємось. Зазначу, 10 вересня наші кореспонденти побували у сім'ї Данилюків, які тоді заселились у новий будинок. У сім'ї 10 дітей, 4 рідних і 6 прийомних. Найстаршій доньці Лесі 29, наймолодший Іванко, йому 3 роки. Після його всиновлення сім'я отримала змогу створити дитячий будинок сімейного типу. На покупку та облаштування будинку, в якому мешкає сім'я, пішло майже 1,5 мільйона гривень. Його придбали за кошти субвенції з державного бюджету місцевих бюджетам, каже начальник служби у справах дітей Світлана Звіришин. Це всі новини на сьогодні. Аби завжди бути в курсі оперативних новин області, долучайтеся до нашої групи «Новини ТТБ. Обласне радіо» у соцмережі Facebook. А наступний випуск новин дивіться вже завтра о 7:30. Найсвіжіші новини вам розповість моя колега Ірина Терлюк. А я прощаюся з вами і бажаю вам вдалого завершення вечора.